так записали діти число, в залежності від того дня, в якого у вас іде урок. І пишемо тему сьогоднішнього уроку. Розрахунок опору провідника, питомий опір речовини, реостати. На останньому уроці, перед нашими вимушеними канікулами, ми з вами готувалися і проходили самостійну роботу. Давайте зараз проглянемо ось трошечки малюнок з того уроку і нагадаємо, що ми з вами говорили про три фізичні величини, якими описується електричний струм, постійний електричний струм. Цими величинами є сила струму, напруга і електричний опір. Ми з вами записали цей закон, навчилися з цього закону визначати математично напругу і опір, і розписали фізичний зміст сили струму, як кількості заряду, що проходить через поперечний перехист провідника за одиницю часу, і фізичний зміст напруги, як роботи, яку виконує електричне поле, по переміщенню електричних зарядів до величини цього заряду. І тоді сказали, що фізичний зміст опору нас буде на наступному уроці. Так ось сьогоднішній наш урок і присвячений. Чому ж конкретно від чого залежить опір електричний будь-якого провідника? І так, давайте з вами в зошиті нагадаємо і запишемо визначення, що ж таке електричний опір. Електричний опір, взяли ручки і пишемо, це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Давайте подивимося уважно ось на цей малюночок. У мене є провідничок металевий. Він складається із кристалічної решітки, в якій знаходяться іони, і навколо цих кристалічних граток рухаються вільні електрони. Як тільки ми підключили електричну напругу до провідника, а ми знаємо, що коли ми підключаємо джерело, воно створює цю електричну напругу, в ньому є два виводи – плюс і мінус. І саме нагадую, що струм електричний прийнято за напрямок від плюса до мінуса. В той же самий час ми можемо з вами, давайте зараз виберемось такий колір і позначимо. В той же самий час електрони, як заряди, електричний струм іде від плюса до мінуса, а ось дивіться, електрони мають ось такий напрямок, ось я його навожу, і сюди рухаються, тобто в бік протилежний до напрямку електричного струму в провіднику. Ці електрони, рухаючись між градками кристалічними, стикаються із вузлами кристалічної решітки, в яких ці іони знаходяться, і частину своєї енергії віддають цій кристалічній решітці. В результаті, отримуючи енергію, провідник нагрівається. А ми з вами ще на початку говорили про те, що якщо по провіднику протікає електричний струм, то це призводить до такої дії, як нагрівання цього провідничка. І так, давайте зараз з вами пригадаємо закон Ома для ділянки кола. Сила струму на ділянці кола прямо пропорційна до електричної напруги на кінцях цієї ділянки і обернено пропорційна до опору. Оскільки на сьогоднішньому уроці ми будемо говорити про опір, то давайте ще раз з вами виведемо звідси опір і подивимося, від чого залежить по закону Ома електричний опір. Дивимося уважно на формулу. Міняємо місцями R і I. I опускається вниз, а R піднімається вгору і стає на його місце. В результаті ми отримуємо, що електричний опір у нас буде виражатися відношенням електричної напруги до сили струму у колі. Добре. Ну, а зараз ми вже побачили, що опір і сила струму обернено, пропорційно залежать одна від одного. Що це означає? Чим більша сила струму, тим менший опір. Ну, і зрозуміло, чим просторіша кристалічна решітка, тим вона чинить менший опір для проходження електричних зарядів під дією зовнішнього поля. І в результаті тим більше зарядів встигне пройти за одиницю часу через поперечний переріз провідника. То й буде більша струм. Менша опір – більша сила струму.
Якщо ми бачимо, що опір маленький, сила струму зростає. Бачимо, що опір великий, сила струму зменшується. Обернено пропорційна залежність. А тепер ми з вами давайте встановимо, від чого залежить опір провідника. І перше, ми будемо виражати залежність опору провідника від його довжини. Будьте добрі, запишіть, будь ласка, оцей невеличкий підзаголовочок. Залежність опору провідника від довжини. Давайте спочатку подивимося, який у нас уявний дослід буде проходити. І так, у нас є електричне коло. Електричне коло складається з джерела електричного струму, споживача електричного струму електричної лампочки, замкнутого ключа, який може розривати електричне коло, і амперметра приладу для вимірювання сили струму в колі. Нагадую, що амперметр вмикається в коло послідовно, як ми бачимо, він стоїть після джерела. І ще нюанс, до плюса джерела ми повинні підключити ту клему, який теж стоїть знак плюс. Тільки тоді стрілочка буде правильно відхилятися по шкалі. Інакше, якщо ми перепутаємо клеми, вона буде намагатись обертатись в іншу сторону, і це може призвести до поломки самого амперметра. І так, послідовно включений амперметр. Коло в нас є, але струм у ньому не тече, тому що коло розімкнуте, ось є дві точки, які нам розривають електричне коло, хоча й замкнутий ключ. Ми по черзі уявно з вами будемо підставляти туди провідничок, оскільки провідничок довгий, це вже буде отакий довгий намотаний передовичок, ми його називали резистор з вами в свій час і знаємо, як він позначається на електричних схемах. Так ось цей провідничок буде виготовлений з однакового матеріалу, він буде однакової товщини, але різної довжини. Оскільки провідничок може бути довгий, його звернули в спіральку для того, щоб він просто займав менше місця. І ось у нас є три такі резистори чи три такі провіднички. Перший 0,1 метр, тобто 10 см довжиною, другий 50 см 0,5 метра і третій 1 метр. І ми повинні з вами будемо зараз подивитися, яка ж сила струму буде в такому колі, коли ми по черзі будемо підставляти. Поки що сила струму стоїть на нулю. Давайте з вами, правда, встановимо одиницю вимірювання такої шкали. Нагадую, для того, щоб визначити ціну поділки шкали, нам необхідно взяти два найближчих оцифровані поділки, тобто 0 і 1. Від більшого відняти менше. Одиничка мінус 0 буде одиничка. І поділити на кількість поділок між ними на 5. 1/5 або 0,2. Тобто 0,2 ампера. Ціна поділки 0,2 ампера. Давайте на всякий случай на це ми з вами запишемо, що у нас є ціна поділки, яка дорівнює 0,2 ампера. Ну і тепер по черзі будемо проводити цей уявний дослід. Записувати дані і робити висновок. І так, в перший момент, діти, ми з вами підключили провідничок довжиною 0,1 метр. Давайте з вами ось отут будемо записувати дані. І так, у мене є довжина провідничка, яка виражається у метрах, і амперметр показує мені силу струму, яка виражається у амперах. А потім, як ми будемо знати силу струму, ми з вами вже сказали, із опором вони взаємно обернені. От ми й подивимося, як же залежить опір провідника від його довжини. І так, в першому випадку ми з вами взяли 10 см, в метрах це 0,1 метра. Яку ж силу струму показує в такому випадку у мене амперметр? Він показує рівно 1 ампер. І так, 10 см це 1 ампер. Ампер. До речі, отут можна одиниці вимірювання не писати. Зараз ми напишемо 0,1 ще раз, тому що ми угорі, так як на лабораторній роботі, вже прописали одиниці вимірювання. Йдемо далі. Давайте візьмемо інший малюночок, роздивимося. Тепер підключили 50 см 0,5 метра. І бачимо, що сила струму зменшилась удвічі. Вона стала 0,1
Давайте ще раз уважненько подивимося. 0,0 і навіть трошечки тут більше. Ну, будемо сказати, що десь наполовину. 0,5 ампера. Так. Значить, тут у нас з вами 0,5 метра. І 0,5 ампера. Уже бачимо, довжина зросла провідничка, а струм зменшився. Ну і зробимо іще один експеримент, такий уявний по малюночку. І роздивимося ще варіант, коли ми туди підставимо провідничок довжиною 1 метр. І так, якщо ми ставимо провідничок довжиною 1 метр, зараз 1 метр. Ось цю табличку теж записуємо собі в зошит. Тоді ми бачимо, що у нас пів однієї поділочки. Ціла поділочка 0,2, а пів поділочки 0,1. 0,1 ампера. І так, давайте, діти, з вами зробимо перший висновок, який ми можемо зробити, провівши ось такий уявний експеримент. Ми бачимо, що чим більшим стає довжина провідника, тим зменшується сила струму, яка протікає по цьому провіднику. Значить, ми можемо сказати, що довжина провідника обернено пропорційна до сили струму. А тепер давайте подивимося. Давайте запишемо закон Ома ще раз його виведемо, щоб ми чітко бачили. Сила струму прямо пропорційна до напруги на кінцях ділянки, бо це закон Ома для ділянки кола, і обернено пропорційний до опору. Міняємо місцями ці дві буковки для того, щоб вивести опір, і отримуємо, що опір обернено пропорційний. Давайте запишемо спочатку ось отак. А далі я напишу, щоб нам було зрозуміліше. Напруга помножена на одиницю поділено на і. А дивимося, одиниця на і – це пропорційно до L. Значить, я можу написати, що R пропорційно, прямо пропорційно до довжини провідника. І так, перший висновок ми з вами зробили. На запитання, як залежить опір провідника від його довжини, ми скажемо прямо пропорційно. Чим довший провідник, тим буде відповідно і більший опір. Менший провідник – менший опір. Прямо пропорційна залежність. Йдемо далі. Записали. Невеличкий підзаголовочок. Залежність опору провідника від його товщини, тобто площі поперечного перерізу. Давайте знову подивимося на уявний наш експериментну установку, по якій будемо працювати. У нас є те саме електричне розірване коло, струм у нього не тече, бо ось іде розрив кола, і стрілочка амперметра стоїть на нулю. У нас є з вами, діти, одного матеріалу, однакової довжини, але з різною площею поперечного перерізу три провіднички. Зараз ми по черзі будемо їх ставити сюди і будемо дивитися, як же буде мінятися сила струму в колі. Почнемо із найтоншого провідничка 0,4 мм², потім 2 і потім 4. Так, значить, якщо у нас тепер буде ось отут, яка буде залежність? Залежність у нас, діти, буде між площею, яка вимірюється у міліметрах квадратних, і тією ж силою струму, яку нам показує амперметр у колі. І так, беремо перший експеримент. Так, ми поставили з вами 0,4 мм². Значить, у першому варіанті у мене тут 0,4 мм² написані вгорі. Яку ж силу струму показує амперметр? 0,1 ампер. Ми з вами казали, ціна поділки у нас 0,2, а тут пів першої поділочки. Значить, 0,1 ампер. Добре.
Тепер поставимо два. Цей витягнемо провідничок, на його місце включимо другий провідничок. Так, 2 міліметри. А сила струму – 0,5, пів ампера, 0,5 ампера. І запоставимо останній, самий найтовщий провідничок з найбільшою площею поперечного перерізу – 4 міліметри квадратні. Що у нас виходить? Там, де 4 міліметри квадратні, тут у нас сила струму 1 ампер. Ну що ж, давайте тепер уважно подивимося ось на ось цю табличку, яку ми з вами написали. Зростає площа, зростає сила струму. Значить, сила струму, робимо висновок, що сила струму у нас прямо пропорційна до площі поперечного перерізу. Але ми з вами пам'ятаємо, що опір у нас, ми вже знаємо, що по закону Ома це є напруга поділити на силу струму. Значить, якщо сила струму прямо пропорційна до площі, а опір до сили струму обернений, то опір буде і обернено пропорційний. Опір у нас буде обернено пропорційний до площі. Що це означає? Чим товщий провідник, тим його опір менший. Чим менша площа поперечного перерізу, тобто він тонший, тим його опір більший. Так. Ну і давайте тепер ще одну залежність встановимо. Залежність опору провідника від матеріалу, з якого виготовлений даний провідник. Давайте подивимося, що ж у нас тут передбачається в цьому експерименті. В те саме електричне коло у нас будуть вставлятися три провіднички, однакові по довжині, однакові по площі поперечного перерізу, але один виготовлений із заліза, один з міді, а один із нікелю. І будемо дивитися, як в залежності від матеріалу, з якого виготовлений провідничок, буде у нас у колі виникати, яка електрична сила струму. А відповідно, тоді ми вже знайдемо зв'язок між силою струму і опором провідника. І так, що у нас тут? У нас тут іде величина, яка у нас буде матеріал. А тут сила струму в амперах. І так дивимося, ми поставили нікель. Нікель, метал такий. Дивимося, пів ампера. По малюнку нам показують пів ампера. Далі ми з вами, діти, ставимо залізо. Далі ми ставимо залізо. Бачимо 1 ампер. Зовсім інша сила струму. І тепер ми поставили мідь і бачимо, що мідь найкраще проводить струм. Мабуть, її опір найменший. Мідь. Три ампери. Значить, перший висновок, який ми з вами можемо зробити, це те, що якщо провідники виготовлені з різного матеріалу, але мають однакову довжину і однакову площу поперечного перерізу, то відповідно ми будемо мати і якусь
силу струму, яка буде характерна тільки для цього металу. Так ось, ту фізичну величину, якою характеризує матеріал, називають питомий опір провідника. Давайте запишемо ось такий заголовочок. Питомий опір провідника. Спочатку напишемо визначення, а потім уже будемо розписувати і писати, від чого ж залежить питомий опір. І так, питомий опір речовини, пишемо в зошиті, це фізична величина, яка характеризує електричні властивості даної речовини і чисельно дорівнює опору, виготовленого з нею провідника, довжиною 1 метр і площею поперечного перерізу 1 метр квадратний. Значить, якщо ми візьмемо провіднички всі довжиною 1 метр, далі, площа поперечного перерізу дуже товстий – 1 метр квадратний. І при одній і тій же температурі, зверніть увагу, що питомий опір залежить від температури, в табличці нам дається 20 градусів, всі виміри проводились 20 градусів, і почнемо вимірювати опір електричний, то ми побачимо, що опір такого провідника довжиною 1 метр і площею 1 метр квадратний – у алюмінію буде мати одну величину, у вольфраму іншу, в графіту іншу, в заліза іншу і так далі. Тобто це буде величина стандартна, яка буде заноситись у табличку. Давайте що ж, значить опір, є якийсь опір у самого матеріалу, плюс залежить від довжини і від площі поперечного перерізу. Тепер я можу записати саму формулу, давайте ми її напишемо трошечки товщим таким кольором, щоб ми її побачили. Від чого ж залежить наш опір? Тільки що ми з вами встановили, що електричний опір залежить від матеріалу, з якого виготовлений провідник. Цю величину залежності від матеріалу позначають буквою ρ, але це не є густина, це є питомий опір. Тобто залежність опору від матеріалу, з якого виготовлений. Далі ми з вами казали, що прямо пропорційно залежить від довжини. Чим довший провідник, тим буде більший опір. Менший провідник – менший опір. І обернено залежить від площі поперечного перерізу. Ось вам і є фізичний зміст опору. Що залежить опір від матеріалу, з якого виготовлений провідник, від його довжини і від його товщини, тобто площі поперечного перерізу. Але аж ніяк він не залежить ні від сили струму, яка протікає у провіднику, ні від напруги. Напруга – це характеристика джерела, опір – це характеристика провідника, а ось в залежності від того, яку напругу дає джерело і які характеристики має включений у коло провідник, така і виникне сила струму у електричному колі. Оскільки ми зараз говоримо про питомий опір, давайте з цієї формули визначимо ρ. Питомий опір дорівнює. Дивимося. S іде вгору і множиться на R, а L опускається вниз через знак рівності і ділиться на добуток R і S. Що в мене виходить? Вгорі було R, до нього прийшло S знизу, і вниз пішов L. Ну що ж, давайте тепер встановимо, якими ж одиницями повинен вимірюватися питомий опір провідника. Опір ми знаємо, що вимірюється в омах. Площа, ми з вами казали, вимірюється для питомого опору у метрах квадратних, а довжина в метрах. Тепер я можу скоротити 1 метр і отримую одиницю вимірювання – для питомого опору у системі Сі. Ом помножений на метр. В системі Сі питомий опір має ось таку одиницю вимірювання. Але якщо ми подивимося в реалії, нам незручно визначати опір провідника метрами квадратними. Ми ж бачимо, що провіднички тоненькі і зручніше брати в міліметрах квадратних. Тому існує не система Сі, не система інтернаціональна, не системна одиниця вимірювання, коли ось тут замість метра квадратного ставлять міліметр квадратний. Значить, дивимося, ще одна одиниця вимірювання для питомого опору.
Вона є не системна, але вона більш зручна і реальна. Це є ом, опір. Помножити на площу поперечного провідничка у міліметрах квадратних і поділено на метри довжина провідника. Тоді я не можу нічого скоротити, залишається ось така одиничка. І коли ми з вами подивимось на табличку, то ми й побачимо, що питомий опір тут вимірюється в омах на міліметр квадратний, поділений на метр. Все добре, але давайте подивимося, який же в нас зв'язок між ом міліметр квадратний на метр і ом на метр. Ну що ж, давайте міліметри квадратні переведемо у метри квадратні. Що в нас виходить? У нас виходить, що 1 міліметр – це 1 тисячна. 1 тисячна – це 10 у мінус 3 метра. Але піднесена до квадрата, тобто ще раз помножено, ще раз ось отут нам треба помножити, піднести це все до квадрата. В результаті піднести до квадрата ми отримуємо, що це буде ом на метр оцих одиниць, але 10 у мінус 6, мінус 3 у квадраті, ом на метр. Ось такий зв'язок, перехід між питомим опором в системі Сі і питомим опором у зручній для нас одиницях вимірювання ом міліметр квадратний поділений на метр, і саме він нам дається ось отут у табличці. Тепер виникає питання, що ж це означає, що у заліза питомий опір 0,1 ом на міліметр квадратний на метр? Це говорить про те, що якщо я візьму провідник довжиною 1 метр і площею поперечного перерізу 1 міліметр квадратний, зовсім тонесенький провідничок, то його опір буде 0,1 ома. І аналогічно. А тепер давайте подивимося. У міді питомий опір 0,017, в заліза 0,1, а у нас був з вами нікель 0,42. І ось тепер ми розуміємо, чому, коли був нікель, струм тік досить маленький, тому що питомий опір великий. Потім ми поставили залізо, питомий опір зменшився і струм зріс. А коли ми поставили мідь 0,017, то ми бачимо, що дуже гарно піднялася величина сили струму. Давайте зараз, діти, з вами подивимося ось на такий експеримент, ось такий інтерактивний експеримент по визначенню, від чого залежить і як опір провідника. І так, у мене є провідничок. Опір, як ми вже тільки що сказали, залежить від матеріалу, питомий опір, з якого витон провідник, від L – довжини провідника і S – площі поперечного перерізу. В даному випадку питомий опір у нас вимірюється в омах на сантиметр, не на метр, а саме на сантиметр. Тобто опір, який припадає на 1 сантиметр такого провідничка. Дивимося. Ось у нас отака кількість отут кристалічних решіток. У кристалічній решітці ось така кількість у нас частинок. Якщо у мене зростає, я піднімаю вгору, і у мене зростає питомий опір, це означає, що у кристалічній решітці збільшується кількість частинок, за які будуть зачіпатися, ну і відповідно ж нагрівати цей провідничок, електрони, які рухаються під дією зовнішнього поля. Зріс питомий опір, так само зріс і R, прямо пропорційно. Далі, довжина. Якщо я почну збільшувати довжину, дивимося, провідничок мій збільшується, зростає L, зростає і R, бо між ними прямо пропорційна залежність. При зменшенні, звертаємо увагу, зменшується L, зменшується і опір. Тобто, чим довший провідничок, тим у нього буде більший опір. І площа поперечного перерізу. Якщо площа у мене зростає, звертаємо увагу, вона стоїть внизу, товщина провідничка зростає, опір зменшується. Якщо я буду зменшувати товщину провідничка, то його опір буде зростати. І так, опір провідника прямо пропорційний до довжини цього провідника, обернено пропорційний до його площі поперечного перерізу і також залежить від матеріалу, з якого виготовлений цей провідник.
Зараз ми з вами поговоримо про реостат. Перш ніж сказати, що таке реостат, я вам скажу, що дуже часто нам необхідно керувати величиною сили струму. Сила струму, давайте напишемо по закону Ома для ділянки кола, це є напруга, поділена на опір. Сила струму залежить від напруги, але напругу нам дає джерело. Якщо ми вже взяли якесь джерело, наприклад, у нас у кімнаті, в розетку підключено 220-230 вольт. Все, напруга не міняється. Значить, змінювати силу струму ми можемо тільки опором. Тепер давайте подивимося, від чого ж залежить опір. Ми тільки що з вами сказали, від матеріалу, з якого виготовлений цей провідничок, від його довжини і від площі поперечного перерізу. Зрозуміло, що якщо я буду пропускати електричний струм, то матеріал не поміняється. Вже якщо ми взяли провідник певної якоїсь матеріалу, такий він і буде. Якщо ми взяли його певної товщини, тобто площі поперечного перерізу, він теж не зміниться. А ось довжину ми можемо міняти. І ось той момент, коли, наприклад, у нас є електроплитка, і ми хочемо збільшити вогонь, щоб краще закипіло, або навпаки, як закипіла водичка в кастрюльці, зменшити. Ми просто крутимо ручку. І таким чином ми збільшуємо або зменшуємо довжину, керуємо опором, а опір впливає на силу струму, а величина сили струму нам дає певну кількість теплоти. Ось так і використовують електричні прилади. Тепер давайте подивимося, що ж таке реостат. Ну, ось зображені різноманітні реостати. Ось в самому низу це лабораторний реостат. Якщо ми будемо у школі, ми будемо виконувати лабораторні роботи, використовуючи ось такий реостат. І так, реостат взяли ручки і пишемо, це пристрій із змінним опором, призначений для регулювання сили струму в електричному колі. І регулюється він саме довжиною провідника. А тепер давайте подивимося, як же ж побудований реостат. Дивимося, це є керамічний, ось отут, ось може отут краще видно, керамічний циліндр, на який дуже щільно намотали провідничок. Провідничок довгий, але оскільки він намотаний ось так, то він займає не дуже багато місця. Далі, є клема внизу, або ось отут, це значить кінчик провідничка намотаного підводиться до цієї клеми. А далі, у нас є зверху ось такий стержень, по якому рухається повзунок, два провідники, які доторкуються до самого провідничка. І ось отаке позначення, ми з вами колись уже говорили про реостат і малювали як позначення на електричних схемах. А тепер давайте уважно спочатку подивимося ось сюди, а потім будемо дивитися, як же працює тут. Дивимося, нехай у нас сюди підходить сила струму. Далі вона починає накручуватися по провідничку, доходить до цієї повзунка верхнього, піднімається і проходить сюди. Тобто ось в ось оцю діляночку не потрапляє. Довжина оцього залишається, по ній струм не тече. Він тече тільки ось по такій ділянці. А тепер давайте подивимося, що буде, якщо я візьму і повзуночок передвину ось сюди. Це означає, що тут струм, зайшовши, буквально зробить два невеличких три оберти, підніметься і піде. Тобто я довжину зменшила. Якщо ж я стрілочку переставлю ось сюди, то це буде означати, що прийшов струм, пройшов по всьому абсолютній довжині провідничка і тільки тоді вийшов. Значить, таким чином ми будемо дуже уважно дивитися, наближається чи віддаляється верхня стрілочка від підводу струму до реостата. Дивимося, ось підійшов струм, давайте виберемо якийсь колір такий. Ось підійшов сюди струм. Підійшов, і отут в клемі, куди ми підключили, сюди йде вивід від провідничка. Далі, як бачите, він ось пішов у нас, пішов по провіднику, дійшов ось сюди, і далі пройшов по стержню, і отут підключений провідничок пішов. Значить, ось оці усі провіднички викинулися, і таким чином
довжина стала меншою. При отакому реостаті, такому лабораторному, з яким ми будемо працювати, тут плавно міняється сила струму. Дивіться, я плавно можу переміщувати вперед чи назад повзунок і плавно змінювати силу струму. А є ось такі, стрибкоподібно змінюється сила струму. Дивіться, опір, тут у мене йдуть просто ось провіднички, такими намотані певними частинками. І я переключаюся або між першою і другою, під першою і третьою, першою, четвертою, першою, п'ятою, першою, шостою. Чим більше я включаю ось таких частиночок, по яких протікає діляночок провідничка, тим у мене збільшується довжина і, відповідно, зростає і опір. Бо довжина і опір прямо пропорційні. Тут стрибкоподібно міняється сила струму, а ось на отакому повзунковому тут плавно міняється сила струму. І так, діти, ваше домашнє завдання. Я не даю ніяких задач, хоча ми з вами записали формулу. Дуже прошу, я виставлю вам те відео, яке ми з вами дивилися у підготовці до самостійної роботи. Подивіться, 10 хвилин. Зараз отут запишу для вас 10 хвилин цього відео. Там будуть введені формули, фізичні величини кожної фізичної величини і поєднання їх у закон Ома. І тепер ваша задача – подивитись 10 хвилин цього відео і записати конспект цього уроку і прислати його на здачу. Наступний урок, ребята, з нами буде розв'язування задач по всіх цих формулах.